сучасних умовах і в сучасному світі ми постійно маємо тримати руку на пульсі і аналізувати ситуацію, яка в нас є в навчальних закладах. І управління освіти щодня здійснює моніторинг відвідування учнями закладів освіти, здійснює моніторинг відвідування і відповідно до захворюваності і, відповідно, просто причини відсутності дітей в школі. І аналізуючи ситуацію, ми бачимо, що останні декілька днів йде незначне зростання захворюваності дітей. Причому можна сказати, що захворювання зростає не лише на ковід, почастішали такі випадки, але захворюваність на сезонний грип, ОРВІ і такі захворювання. Тому зараз по місту така ситуація в закладах освіти. Відповідно до частини 3 статті 38 Закону України про повну загальну середню освіту, керівник закладу освіти має право визначати режим роботи закладу. Це чітко прописано в законодавстві, і про це нам нагадало Міністерство освіти і науки. 25 січня видало лист з рекомендаціями про вжиття організаційних заходів із протидії розповсюдженню COVID-19. Зокрема, в цьому листі зазначено, що потрібно у зв'язку із зростанням захворюваності не лише на COVID, а й на сезонні захворювання, необхідно розірвати цей ланцюжок і збільшити соціальну дистанцію, тому керівники закладів освіти мають повне право приймати рішення про режим роботи закладу. Отже, промоніторивши ситуацію, а ми бачимо, що вчора по місту було 16% відсутніх дітей в зв'язку з захворюванням, сьогодні цей відсоток трохи збільшився, керівники деяких навчальних закладів прийняли таке рішення. Видали відповідні накази в закладах і перевели заклади із з режиму навчання в офлайні в режим навчання в онлайні з використанням технологій дистанційного навчання. Тобто це не є дистанційна форма роботи, а освітній процес з використанням дистанційних технологій навчання, з використанням всіх сучасних технологій, гаджетів, платформ, на яких уже діти неодноразово працювали тоді, коли у нас було дистанційне навчання попередні періоди. Зокрема, із сьогоднішнього дня працюють саме в такому режимі, саме так організований освітній процес у ліцеї «Лідері». Причому там з сьогоднішнього дня працюють так учні 5-11 класів, а із завтрашнього дня і учні початкових класів теж переходять на такий режим роботи, тому що керівництво закладу проаналізувало ситуацію і вирішили, що все-таки треба цей ланцюжок перервати і в початковій школі. Працює дистанційно з сьогоднішнього дня і 10-та школа. Проте у них з використанням дистанційних технологій працюють лише діти 5-11 класів. Початкова школа навчається в звичайному режимі, там лише 2 класи переведені на навчання в дистанційному режимі. І з завтрашнього дня ми отримали інформацію, що буде переведений до кінця тижня. До речі, я не зазначила, що 10-та школа до кінця тижня в такому режимі працює. Ліцей перейшли на дистанційний режим навчання до 13-го числа. А з завтрашнього дня школа номер 3 колегіум також переходить на використання дистанційних технологій навчання до кінця цього тижня. Врешті заклад ситуація трішки краща. Ще раз повторюю, ми моніторимо щодня, керівники нам звітують про це. Тому в першій школі, в школі номер 6, в школі номер 7, в школі номер 12 частково деякі класи, 2-3-4 класи переведені на режим дистанційної роботи. Решта дітей ходять, звичайно, в школу. В дитячих садочках немає катастрофічної ситуації, тому дитячі садочки працюють в звичайному режимі. Хочу сказати, що заклади, які перейшли на використання технологій дистанційного навчання, вони іще прийняли таке рішення в зв'язку з тим, що і кількість вчителів, які захворіли, теж збільшилася. Причому це не лише випадки захворюваності на ковід, а це сезонні захворювання, які зараз загострюються і передаються швидко в зв'язку з і погодніми умовами, зокрема. Тому заклади прийняли таке рішення. Тобто, така ситуація по місту зараз. Звичайно, ми занепокоєні такою ситуацією, тому що дуже хочеться, щоб діти ходили в школу щодня, так як звичайно вони ходять до школи.
Тому хочу звернутися до всіх мешканців Сміли, до батьків, до наших учнів, до маленьких наших вихованців. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, дотримуйтеся всіх санітарно-епідемічних вимог, носіть маски, утримуйте соціальну дистанцію, бережіть своє здоров'я, щоб ми навчалися і виховували наших дітей в звичайному режимі, і всім 36,6.